Реабілітаційний центр «Гніздечко». Тут волонтери розвантажують частину гумвантажу з Німеччини. Всі товари нові, всі були куплені у Німеччині в магазині. Там на даний час працює дуже така потужна волонтерська група, яка підтримує наших українців. Вихованцям «Гніздечка» привезли, зокрема, одяг, концентровані соки, іграшки, памперси, засоби гігієни, каже погребняк. Нині у закладі перебуває 17 дітей, розповідає директор Михайло Басюк. Разом із тим, тут тимчасово можуть надати прихисток сім'ям із дітьми, які тікають від війни. У нас вже були випадки, коли дітей перевозили, але вони тут зупинялися, формувалися в групи, і ми їх забезпечували по максимуму, все, що потрібно, проживання, харчування, там, обігріти. Психологічно десь підтримати. Ця така хвиля благородна, волонтерська, вона закриває всі наші потреби. Наступний заклад, де розвантажують допомогу з Німеччини – Вінницький спеціалізований будинок дитини з ураженням центральної нервової системи та порушенням психіки. Тут нині перебуває 73 дитини. 40 їхніх вихованців мають інвалідність, каже Наталя Стрельнікова, заступниця директора з медичної частини. Найчастіше нам потрібні памперси. Ну, харчування, медикаменти, бо діти у нас хворі, здорових майже нема, багато інвалідів. Тут Суспільному дозволили поспілкуватися з дітками. Говоримо у підвалі, бо щойно прозвучала сирена. На підлозі килими та каремати. Це для старших вихованців, каже Стрєльнікова. Для малечі позносили у підвал ліжка. Що робити, коли лунає сирена, 9-річний Ваня, каже, знає. Коли тривога, я ховаюсь. А коли нема тривоги, ми назад у групу. Хочу, щоб закінчилась війна. Я не хочу, щоб було війни, бо я хочу додому приїхати. Далі речі та продукти повезуть до дитячих будинків у райони області. Наталя Ксенчина, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.